Транспортний колапс у місті, здобутки ОТГ і спортивні перемоги. Сьогодні у випуску новин на телеканалі «Сфера». У студії працюю я, Зоряна Жильчук. Вітаю вас. Транспортний колапс у центрі Рівного. Чому понад 10 тролейбусів призупинили свій рух? Та що за фаєр-шоу контактної мережі відбулося вчора, розповість наша Діана Храбан. Автопотяг із 11 тролейбусів учора утворився в центральній частині Рівного. Відтак десятки людей були змушені покинути салони громадського транспорту, унаслідок чого створивши надзвичайний рух на Майдані Незалежності. Натомість вже за декілька метрів на жителів міста чекало справжнє фаєр-шоу поблизу Театральної площі. Як пояснив речник міського голови Микола Прокопчук, причиною стало коротке замикання тролейбусної мережі. Це коротке замикання виникло саме в місцях роз'їзду, де сходяться дві лінії. Саме в цій годині, близько 18-ї години, у місті Рівному час пік, центральна вулиця дуже сильно перезавантажена тролейбусом, які виїжджають із прилеглих вулиць на Соборну. Часто доводиться зупинятись, приторможувати. І внаслідок цього виникло коротке замикання цієї повітряної лінії. До того ж, за словами речника, замикання такого масштабу у Рівному відбулося вперше. Було незначні короткі замикання, але аварійні служби періодично за своїм окремим графіком перевіряють повітряні лінії. У місцях розгалужень, де розходяться дві повітряні лінії, за технологічним процесом, я не скажу, там раз в місяць чи два рази в місяць цілі частинки цих роз'їздів, розгалужень замінюються на нові. До слова, після короткого замикання на місце відразу виїхала аварійна служба тролейбусного управління. І вже о 18:30 курсували ті тролейбуси, які мали автономний хід. Натомість повноцінний рух відновили близько 9:00 вечора. Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Конкурс, який висвітлює життя громад, стартував у Рівному. Такий телепроект є новим, проте вже користується значною популярністю серед ОТГ області. Про особливості її населення та унікальність робіт – далі у сюжеті Діани Храбан. Найкраща інфраструктура, квітучі зони відпочинку та незабутні краєвиди – це лише невеликий перелік того, що представили об'єднані територіальні громади Рівненщини, аби перемогти в конкурсі «Громада мрії». Він різноплановий, ми не ставили якихось бар'єрів, ми хотіли подивитися, чим живе сьогодні громада, як її мешканці мріють, про що вони мріють. Тому було допущено практично всі роботи, які присилалися, було прислано 63 різноманітних сюжети з 10 громад, і також були представлені фільми рівенських окремих телекомпаній. Наразі із 63 запропонованих проєктів відібрали лише 7 найкращих. Один із таких – фільм Клесівської ОТГ. Хотіла привернути увагу до того, що громади вони не повинні бути єдиними, має бути звернена увага і на державному рівні, і з іншого боку звернута увагу на туризм, бо ті всі перлиночки, справді, коли приїжджають люди за кордон, ми дивуємося, що в них так все гарно, охайно, от взяти той самий Люблін, там бережуть кожен камінчик, кожне своє дерево, правда ж? А коли вони приїжджають до нас, кажуть, виходите по грошах, але ви їх не вмієте берегти. Новими поглядами та цікавими ідеями здивували глядачів автори відеопроекту про місто Вараш. Тут над концепцією попрацювала учнівська молодь. Хотіли щось створити своє, показати місто в області, що воно десь не тільки розвивається, тому що в нас там от видно Рівненська атомна електростанція, а і в різних галузях. Ну, таких як Освітянський, наприклад, тому що я сам якби є ще учнем, хотілося показати, як розвивається освіта в нашому місті, вона доволі є успішною. Такий телеконкурс є першою ластівкою, тому дотримання особливих критерій або шрамок під час створення фільму журі не вимагало. Це перший телепроект. Ми ще не знали, що в них є, ми не знали, як вони можуть. А тепер ми вже бачимо, що деякі люди спеціально знімають фільми під наш проект, деякі посилали те, що вони мали. Тому вже на наступний рік, якщо буде все добре, коли буде наступний наш конкурс, ми вже будемо визначати певні якісь рамки, ми вже розуміємо, що може бути, і він вже стане більш популярним, тоді вже люди зможуть адаптувати навіть свої продукти під наш телепроект. Нагородження переможців відбудеться на відкритті відомого рівненського міжнародного кінофестивалю «Місто мрій». Відтак кожен отримає іменні грамоти та цінні подарунки. Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
І в продовження теми. Чим може похизуватися Острожецька ОТГ? Чи відчули переваги мешканці після об'єднання у громаду? Та які подальші плани? Дивіться у наступному сюжеті. Реформа децентралізації на Рівненщині проходить досить активно. Наша область займає одну з лідерських позицій в Україні. Острожецька ОТГ утворилася близько 3 років тому і за такий доволі короткий проміжок часу вже має чим похвалитись, хоча проблем також вистачає. На сьогодні цю реформу децентралізації можна назвати найуспішнішою в країні. І я думаю, за той час незалежності України, я думаю, що люди усі побачили зміни позитивні, зрушення для кожної громади. Звичайно, допомагають ці кошти на розвиток громад, які були, скажімо, протягом певного періоду надані для того, щоб можна було облаштувати зручні умови для людей, дали поліпшити нам і заклади освіти, заклади медицини. В рамках проекту «Маршрути успіху» до об'єднаної територіальної громади завітали міські, селищні голови, секретарі рад, представники органів місцевого самоврядування, аби подивитись, як в ОТГ впроваджують програми енергозберігаючих технологій. Світлана Усик відвідувала громаду 3 роки тому і розповідає, що зміни колосальні. Вражає те, що дійсно робиться дуже великий об'єм роботи, і об'єм роботи робиться спільно, тому що ми почули і Тараса Миколаївича, голову ОТГ, про те, що залучаються кошти меценатів, і вони спільно працюють. Незалежно від того, що меценати – це ті самі платники податків, які наповнюють цей бюджет, але вони разом з тим долучаються, щоб дійсно зробити і селище, і саму громаду успішною і розвиваючою. Особливою гордістю громади є відремонтований Острожецький ліцей, адже проведено капітальні ремонти приміщень, фасаду та сходів, замінено вікна та двері на енергозберігаючі, облаштовано виставкову інноваційну зону. І на цьому керівництво зупинятися не збирається. Сьогодні такий час, що потрібно працювати. Якщо ти працюєш, тоді ти в тренді, тоді ти на хвилі, тоді ти успішний. Ось, відповідно, якщо працює вчитель, успішні діти. Дітей плануємо, звичайно, залучати до різноманітних конкурсів, до проєктів спільно з громадою, бо вони мають знати, де вони живуть, і допомагати своїй громаді, і розуміти те, що вони теж є важливими в цій громаді. Загалом усі учасники поїздки змогли обмінятися досвідом та дізнатися головний секрет успішного розвитку Острожецької ОТГ. Люди дбають про свою громаду, в якій живуть та працюють. Анастасія Шепетюк, випуск новин. І до новин криміналу. У Рівненському районі в ДТП загинув 9-класник. Хлопець потрапив під колеса легковика. Про обставини жахливої автопригоди – далі у сюжеті. Трагедія сталася ввечері 23 вересня у селі Застав'я. На вулиці Центральна вазівка наїхала на 14-річного юнака, який рухався проїзною частиною. Травми, які отримав хлопець, виявилися несумісними з життям. Школяр загинув. Водія правоохоронці затримали. Наразі слідчі вже йому повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Також слідчі підготували клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Як повідомляють правоохоронцям свідки, за зовнішніми ознаками водій був нетверезий. Однак чоловік від проходження медичного освідування на стан сп'яніння відмовився. Нині ж кермувальник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. На Рівненщині правоохоронці провели спецоперацію із виявлення наркозбувачів. Як затримували зловмисників, дізнавалися наші журналісти. Головного костопільського наркозбувача та ще 2 причетних до наркобізнесу жителів Костополя затримали поліцейські під час спецоперації. Виявили зловмисників правоохоронці з допомогою оперативних закупок. За місцем проживання у костопільчан правоохоронці знайшли метамфетамін, марихуану та обладнання для вживання наркотиків. Окрім того, з'ясувалося, до незаконного бізнесу причетна і рівнянка. Як встановили правоохоронці, головний костопільський наркозбувач вже затриманий, постійно закуплявся у 20-річної рівнянки. Стосовно неї вчора теж було проведено оперативну закупівлю наркотичних засобів, а саме за 2000 гривень остання збула близько 10 доз психотропної речовини метамфетамін. Дану громадянку було затримано в порядку статті 208, вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді арешт. Також поліцейські провели обшук у квартирі 34-річного рівнянина, який тісно співпрацював із затриманою жінкою. У його помешканні правоохоронці виявили піротехнічний виріб – димову шашку, гранату F1, запал до ручних гранат та понад 15 кілограмів бурштину. За усіма фактами розпочато досудові розслідування.
І про новини спорту. Баскетбол 3-3 грали дівчата з навчальних закладів середньої професійної освіти у Рівному. Змагання з неформатного баскетболу були вперше введені у перелік спартакіади міста. Хто переміг і як складався перебіг подій на баскетбольному майданчику, розкаже наш Павло Невесенко. Ось до такого незвичного баскетболу звикали 8 команд, які були поділені на 2 підгрупи. Правила у баскетболі 3-3 дещо відрізняються від класичних. Гра триває лише 10 хвилин. За кожний влучний кидок команда отримує одне очко. Якщо ж гравець влучає з-за дуги, то заробляє 2 очки. Після ігор у групах команди грали у стикових матчах, в яких визначали місця з 8-го по перше. Баскетбол 3-3 – це зовсім інший вид спорту, він більш жорсткіший. На володіння дається не 24, а 12 секунд. І, ну, як на мою думку, це зовсім другий вид спорту. У матчі за 3-4 місце зійшлися команди Рівненської медичної академії та Рівненського центру сервісу та дизайну. Перемогу святкувала команда майбутніх медиків 11-4. У фінальному ж поєдинку зійшлися господарі змагань, команда РТК та колектив аграрного коледжу. Дівчата з РТК без особливих зусиль змогли здолати своїх суперниць з рахунком 11-4. В цьому році нашу команду поповнили дві дівчата. Двоє дівчат з США, і тому наша команда стала ще сильнішою, ніж минулі роки. Наш склад був доволі сильний, тому якось переналаштування не було, і ми зібрались просто своїми силами, виграли. Не дивлячись на поразку, капітан команди, яка програла у фіналі, Світлана Кухарук у гарному настрої. Впевнена, основні перемоги її колективу ще попереду. Я думаю, що це тільки початок року, і в нас декілька дівчат є першого курсу. Ми з ними ще більше потренуємося, краще зіграємося, і на наступних змаганнях вже займемо перше місце. Не приховує своїх емоцій і директор Рівненського економіко-технологічного коледжу Віктор Дем'янюк. Він задоволений, що саме його навчальному закладу вдалося перемогти у баскетболі 3-3. Ми є чемпіонами і стараємося. До речі, оцей вид 3-3 баскетбол – це нововведення у спартакіаду міста Рівного. І мені дуже приємно, що ми вперше стали чемпіонами взагалі у започаткуванні цього виду. Наші дівчата, тільки велика подяка, великий респект. Призерів та переможців змагань нагородили медалями та кубками. Павло Невесенко, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Це всі новини на сьогодні. Більше на нашому сайті sfera.tv.com.ua. Також долучайтеся до нас у соціальних мережах Facebook та на YouTube-каналі. Завтра буде новий інформаційний день і нові події. Побачимося. We'll be right back.